Продовжується прямий ефір телеканалу АТР. Я дякую, що ви довіряєте нам і залишаєтеся разом із нами. І свій інформаційний день проводите разом із телеканалом АТР. Мене звати Аліна Блохіна, і сьогодні ми будемо говорити про дуже болючу і дуже важливу тему. Саме 21 листопада 2013 року розпочалися акції, розпочалися мітинги на Майдані Незалежності у Києві. Сьогодні четверті роковини Євромайдану. Про це ми будемо говорити упродовж цього нашого ефіру, цієї ефірної години. Я вже рада привітати гостю моєї студії. Це Наталія Шулойко, головний фармацевт Євромайдану. Пані Наталію, доброго дня вам. Доброго дня. Тож будемо сьогодні згадувати події, які відбувалися 4 роки тому, а зараз перенесемося до подій, які відбуваються наразі, до будівлі парламенту. Там працює наша кореспондентка, кореспондент телеканалу АТР Вікторія Аблязова. У неї будемо дізнаватися подробиці, як проходять там сьогодні акції протесту. Вікторія, розкажи, скільки, будь ласка, людей зібралося і про що говорять, які настрої, які плани на цей вечір? Наразі я перебуваю під Верховною Радою. Тут, як мені розказали самі активісти, за сьогоднішній день спокійно, ніяких сутичок не відбулося. З приводу вечора вони і надалі планують залишатися у наметовому містечку, бути тут. Вони розказали, що з часом за цей місяць, скільки вони тут стоять, кількість людей лише збільшується, тобто кількість активістів геть не меншає. Вони хочуть в інших містах України робити такі самі формування і таким чином збільшувати свою кількість, аби в результаті досягнути того, чого вони хочуть. Вони хочуть, аби в них досі 3 вимоги: це антикорупційний суд, зняття депутатської недоторканності і антикорупційний суд, на їх думку, до сих пір не створюється спеціально, цей процес затягується. Недоторканність за новим прийнятим законом буде лише з 2020 року, і це їх не влаштовує. І остання, 3-я вимога – зміна виборчої системи. До цих пір те, що було зроблено, не те, що обіцяли 3 роки тому. Тому активісти настроєні бути тут до цих пір, стояти до кінця. Студії. Дякую дуже, Вікторія, за оперативну інформацію. Вікторія Аблязова, кореспондент телеканалу АТР, розповіла нам про те, що відбувається наразі під стінами парламенту. Я вже зазначила, що сьогодні ми будемо говорити про протестні акції, які відбулися 4 роки тому. Розпочався Євромайдан саме 21 листопада. Ну а також хочемо нагадати про те, що депортованих з України громадян Грузії на паромі переправили до Поті. За словами якраз лідера протестних акцій біля парламенту Міхейла Саакашвілі, спецоперацією з видворення з України його соратників керувала УДО, паром, на якому були виселені з України громадяни Грузії, у тому числі і журналісти, ввечері в неділю 19 листопада прибув до порту грузинського міста Поті. Як згодом стало відомо, напередодні перед цими подіями група невідомих увірвалася в квартиру, яку орендував один з видворених безпосередньо грузинів. І, зі словами «Час додому», побили його, вдягнувши мішок на голову, відвезла у невідомому напрямку. Перед цим він спілкувався із прес-секретарем лідера Руху нових сил Дариною Чиж, розповів, що його та інших затриманих били, а також неодноразово змінювали автомобіль, на якому їх перевозили. Зокрема, за словами учасників цих подій, декому розбили ніс. Сам Саакашвілі стверджує, що спецоперація з видворення громадян Грузії з України керував особисто начальник управління державної охорони Валерій Галетей. Він цю інформацію сам Галетей вже спростовував. Власне, як написав політик на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, захоплених грузин перевезли 3 вертольотами з Києва до Одеси. В Одесі їх зустрів інший генерал Косик, повантажив на паром, на якому до Грузії їх супроводжувало 50 бійців спецназу.
Нагадаю, що 17 листопада низка народних депутатів, а також лідер партії «Рух нових сил» Міхеїл Саакашвілі заявили про викрадення у Києві одного з організаторів наметового містечка під Верховною Радою, звідки ми мали якраз зараз пряме включення, грузинського військовослужбовця, добровольця, військового інструктора, а також журналіста, який висвітлював діяльність екс-президента Грузії в Україні. Увечері того ж дня Служба безпеки відзвітувала про успішну спецоперацію з видворення з країни 8 громадян Грузії, які, цитую, становили загрозу національній безпеці України. Ну і також нагадаю, що у жовтні 3 соратників Саакашвілі так само відправили до Грузії. Ну, саме Міхеїл Саакашвілі, як ми бачимо, вбачає у цьому політичний контекст. Ми намагаємося зараз встановити зв'язок із Грузією, безпосередньо із полковником армії Грузії Давидом Макішвілі. Як тільки матимемо нагоду його почути, ми одразу повернемося до цієї теми. А зараз давайте розпочинати нашу основну розмову. Пані Наталю, 21 листопада 2013-го уряд біглого прем'єр-міністра Миколи Азарова припиняє євроінтеграційний курс України. Це виводить людей на Майдан Незалежності. Як вам запам'яталися перші дні, коли ви вперше з'явилися на Майдані Незалежності? Я з'явилась практично в перші дні, тому що була я киянка, і тому була на Майдані відразу. Перші дні були абсолютно спокійні. Тобто люди розмовляли, люди говорили про те, що Україна є європейською державою, ми повинні бути в Європі. Звичайно, цей різкий поворот назад нікого не влаштовував. І всі вважали, що треба все-таки вести перемовини з урядом, треба заставити уряд для того, щоб він все-таки переглянув свої позиції щодо євроінтеграції. І все-таки був напрямок. Але з часом почали розуміти, що, скажімо, цей процес затяжний буде, що так швидко і так просто це не вийде. І почались вже на Хрещатику з'являтися перші барикади, почали перекривати Майдан. Я пам'ятаю ці перші барикади із лавочок, які були вдовж Майдану, там підручні якісь засоби приносили, старий стіл письмовий. Тобто це були такі, скажімо, не ті барикади, які вже з'явилися в грудні місяці, вже високі, через які важко було перейти. Але вже почали появлятися перші барикади, поприїжджали львів'яни, поприїжджали дуже багато представників із інших регіонів. До речі, з Криму дуже багато було багато Донецької, Луганської області. Так що, розумієте, Євромайдан підтримувала реально вся Україна на той час. Я попрошу показати зараз. Повернемося до цієї розмови. Якраз ми встановили зараз зв'язок скайпом. Давид Макішвілі, полковник армии Грузии, на прямом зв'язку з нашою студією. Давид, здравствуйте. Слышите ли вы нас? Да, я вас слышу, приветствую я вас. Расскажите, пожалуйста, вот об этой ситуации с депортацией, с выдворением грузин из Украины. Вот свои комментарии уже опубликовал Михаил Саакашвили и другие представители, которым было что-то известно. Расскажите вы нам, как это все происходило? Во-первых, давайте определимся. Депортация – это когда тебе приходят, предъявляют документы, что у вас там аннулировано вид на жительство, вы можете обжаловать это в течение 5 дней, и это все как происходит по закону. А это не было депортацией, это было похищение и выдворение из страны. Но я вот расскажу пример, как меня похитили прямо с улицы 21 октября на улице Горького, город в Киеве. Среди белого дня люди, одетые в форме российских военных, так называемая горка, без знаков различия, с автоматами, выпрыгнули с машины и надели на меня на голове мешок, наручники и посадили в машину. Вот. Они меня возили в течение 40 минут по городу, потом привезли в какой-то на охраняемый объект, пересадили меня в машину для заключенных, сняли с меня мешок, и я в течение 2 часа я сидел в этой машине.
Через 2 часа ко мне подошел человек, одетый в форме Национальной гвардии, в балаклаве, в маске, и попросил код-пароль от телефона. Я ему сказал, что я не могу дать вам код-пароль от телефона без адвоката. Ну, говорит, там у нас есть очень много времени, мы и так скроем ваш телефон и посмотрим, с кем вы переписываетесь. Потом он мне задал вопрос, кого я знаю в Украине, высокопоставляемых лиц в правительстве, в Верховной Раде, в СБУ, в армии. И я им сказал, что я на все эти вопросы буду отвечать в присутствии адвоката. Они мне сказали, что вам... Он мне сказал, что вам адвокат не понадобится, ваше дело решено. После этого на меня опять надели мешок на голову. И в течение 5 минут мы ехали на этой же машине. Я услышал звук самолета очень близко. Они мне сказали, сейчас мы будем выходить с машины и подниматься в самолет. Вот. Когда я зашел в самолет и с меня сняли мешок, в самолете сидели 6 офицеров спецназа в масках, в балаклавах с оружием. Вот. Я заинтересовался, куда мы летим и вообще к чему это все шоу устроили. Они мне ничего не ответили. Через 2 минуты завели с мешком на голове бывшего начальника охраны Михаила Саакашвили. И через где-то 3-4 минуты завели бывшего водителя Михаила Саакашвили, Михаила Абзианидзе, который женат на гражданке Украины, у него 8-месячная дочь, и он на законных основаниях живет в Украине. У него постоянное видное жительство. Что касается моего проживания в Украине, у меня вот при себе есть, я могу вам показать посвідку на тимчасовое проживание в Украине. Тут видно, что у меня до 20 декабря этого года я имею право жить на территории Украины. Но они без всякого обоснования депортировали нас в Грузии. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите, да, там о людях, которые это непосредственно совершали, но вот, например, сам Михаил Саакашвили говорил о том, что руководил всем этим процессом непосредственно начальник УДО Гелетей. Вы видели его лично, видели представителей УДО во время всех этих событий? Я вам могу сказать, что я генерала Гелетея не видел. Но люди, которых депортировали недавно, в том числе и бойца батальона Донбасса Вано Надирадзе, вот я могу сказать, что я с ним разговаривал, и он говорит, что он лично видел на военном аэродроме, когда их с Киева доставляли на вертолете в Одессу, на военном аэродроме он видел генерала Гелетея. Какие обвинения выдвинули вам или, возможно, претензии? Как объяснили такие действия? Никто нам ничего не объяснял. Я просто потом по телевизору посмотрел, когда сделал заявление главный прокурор Украины господин Луценко. Вроде бы мы причастны или готовили переворот, какие-то непонятные заявления он сделал. Но дело в том, что если я причастен к перевороту или я собирался устраивать там переворот власти, почему они меня депортировали? Почему меня они не задержали, не допросили? Причастен ли я к этому делам? Так что как-то непонятное заявление. Вот по вашему мнению, как вы считаете, почему такие произошли действия вот с вами и с остальными грузинами, которых вывезли? Вы усматриваете в этом политические какие-то мотивы или какие-то другие? Да, конечно, это политические мотивы. От этого отталкиваться я не буду. Я друг Михаила Саакашвили. Я последний год занимался, консультировал его охрану и занимался по безопасности Михаила Саакашвили. Так что на сегодняшний день выходит так, что людей, которых похитили и отправили в Грузию, все причастны к Михаилу Саакашвили. И этим они, наверное, хотят показать Михаилу Саакашвили, что они способны на все. И вы будете обращаться в какие-то инстанции, возможно, международные? Что будете делать дальше и планируете ли возвращаться в Украину? Конечно, у нас есть адвокат в Украине, который
пройдет все инстанции, само собой. У нас есть адвокат в Грузии, который обратился в грузинскую прокуратуру, в том числе обратился и он в украинское посольство. И мы после всего, как пройдем все инстанции, мы подадим жалобу в Страсбургский суд по правам человека. Спасибо большое, что вы нашли время и присоединились к нашему эфиру, рассказали те подробности, которые вот непосредственно происходили с вами. Давид Макішвілі, полковник армії Грузії, був з нами на прямому зв'язку скайпом. Ми повертаємося до розмови у студії. Ми згадуємо наразі події Євромайдану 2013 року. Я нагадаю, що 21 листопада, 4 роки тому, розпочався Євромайдан. На знак протесту надвечір на Майдан вийшло від 1000 до 2000 людей. Ми можемо змогу побачити відео, як це було, і пригадати ці події. Переважно це були журналісти, громадські активісти та опозиційні політики. Власне, одним з поштовхів став пост тоді ще журналіста Мустафи Найєма, нині народного депутата. Зустрічаємося о 22:30 під Монументом Незалежності. Одягайтеся тепло, беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій і друзів. Тоді він написав. Саме ввечері 21 листопада у соціальних мережах вперше хтось використав слово «Євромайдан». І цей хештег, ви знаєте, упродовж ночі він одразу потрапив у тренд соціальної мережі Twitter. До 22 листопада його використало понад 21 тисячу осіб. Отак от люди зорганізувалися. Пані Наталю, ось цей поштовх, так, ось це віддалення від Європи, викликане українською владою. Як воно змогло так консолідувати людей? Чи були, як гадаєте, якісь ще до цього причини для того, щоб люди виходили на протестні акції? Ну, причини, ви знаєте, мені здається, що за рахунок відкритості, за рахунок того, що українці вже побачили і могли порівняти, як живе Україна, як живе Європа, як жити в Росії, то, звичайно, ніхто не хотів повернення назад в стіло Радянського Союзу. І, звичайно, в Україні зріли європейські якраз інтеграційні ці процеси. Тому всі сподівалися на те, що ми все-таки будемо ближче до Європи, тому що вона, звичайно, ці цінності, які є в Європі, вони були близькими для українців. І ви праві, дійсно, тоді вперше прозвучало Євромайдан, пізніше з'явилася Революція Гідності. І ви знаєте, ці мирні протести, коли, якщо порівнювати з аналогічними мітингами, які відбувалися в Європі, там у Франції, в Німеччині, в Великобританії, де трощились вітрини, розбивалося все, то український Майдан, де так люди жили в палатках, вони знаходились в центрі міста, вони палили дрова в буржуйках, в бочках для того, щоб зігрітися. Але жоден банк на Хрещатику не закрився, жоден магазин не закрився, всі кафе працювали, жоден банкомат не був знищений. Тобто все було абсолютно цивілізовано, і, можливо, якраз оцей цивілізований протест, де мирний абсолютно протест, де люди співали пісні, танцювали на концертах, виступали з мітингами, своїми промовами, висловлювали демократичні, де звучали демократичні цінності загальноприйняті. Якраз це і спонукало Європу і світ звернути увагу, що ж це таке, тому що Україну дуже часто, ми знаємо, що як їхали відпочивати, що Україна – це Росія. Але тоді якраз відбулася ідентифікація України як України, тому що це зовсім було щось інше, щось незвичне і абсолютно мирний протест. До речі, психологи говорять, що якраз мирні протести – це свідчення зрілої нації. Як правило, воює, б'є, ламає, крушить і військові конфлікти влаштовує та нація, яка ще тільки починає формуватися. Зрілі нації, вони проводять мирні протести, тому що вже на генетичному рівні вони розуміють, що війна – це не показник якогось успіху.
Так, саме 21 листопада 2014 року ми вже згадали, дійсно з'явився ось цей хештег, згодом назва цих протестних акцій Євромайдан. І так само цього вечора, цієї ночі народилося гасло на Майдані «Україна – це Європа», під яким потім ще кілька місяців стояв Майдан. Ви, от як людина, яка чи не з перших днів була на Майдані, яка була головним фармацевтом Майдану, розкажіть, будь ласка, коли з'явилася от перша потреба в ліках? Тому що тоді була дуже холодна осінь і дуже холодна зима. Я пам'ятаю ці морози. І коли з'явилася потреба в ліках, чого потребували люди от з точки зору вашої? А ви знаєте, потреба в ліках з'явилась, скажімо, і створення медичної служби з'явилось уже в грудні, після 11 грудня, після побиття студентів на Майдані, коли на Майдані буквально за півгодини зібрались більше 5000 чоловік, які відстояли цих студентів, і які далі відстоювали цей весь Майдан. І коли зрозуміли, що мирно розійтися, зійтися це не вийде, тому що до цього часу люди ходили додому, приходили на Майдан, виступали на мітингах, тобто все було так цивільно. А вже після 11-го було зрозуміло, що будуть якісь протести, коли були побиті люди, були поранені, коли вони вже потребували медичної допомоги. І хоча медична служба була створена трохи раніше, це було 6-го, і 10-го вже 11-го, 10-го медична служба була готова, але, скажімо, не до таких протестних дій, не до кровавих, звичайно, то виникла потреба тоді в ліках, тому що в першу чергу туди приходили люди і старшого віку, тому і молодь приходила, дуже багато простудних треба було лікарських засобів. Для лікування гіпертонії, тому що дуже багато було сердечників, скажімо, такий великий спектр, зараз важко казати. Ми тоді на сайті був створений в Фейсбуці сайт медичної служби штабу національного спротиву, на якому кожного дня вивішували інформацію про те, що потрібно на сьогоднішній день на Майдані. В дуже великих кількостях засоби гігієни тоді почали приносити, це все теж збиралось поки що в медичній службі, а вже потім це розділилось, коли вже людей на Майдані стало набагато більше, то тоді це розділили на лікарські засоби, на продукти харчування, на вже засоби гігієни, санітарії, одяг, тому що люди допомагали Майдану всім, чим тільки могли. Так, це був, знаєте, чи не унікальний приклад самоорганізації, тому що я пам'ятаю, як просто учасники тих подій так купували там банально за свій кошт чай, приходили з укропом, розливали, і годували, і поїли, і допомагали. От медицина на Майдані, вона так само самоорганізувалася? Абсолютно. Абсолютно так само. Це були лікарі, які приходили, пропонували свою допомогу. Ми записували їх контактні телефони, і потім, коли вже почались постійно там люди знаходитись, то треба була медична допомога, тому були створені медичні пункти. В КМДА, в профспілках, в Жовтневому палаці були медичні пункти. Був у нас такий медичний пункт інтернаціональний, як ми тоді говорили, чеченсько-ізраїльський, в якому в цьому пункті біля сцени була Аміна, яку недавно вбили. Ну, на жаль, я добре її знала, це світла, добра людина, така прекрасний лікар. І разом з нею була, вона мусульманка, разом з нею працював там лікар, який був волонтер з Ізраїлю, Натан. Приїхав, був ще там один із донецьких лікарів. І оця тройка, вона постійно обслуговувала всіх, хто були там біля сцени, підходили, потребували допомоги. Якщо там, от Аміна якраз знаходилась з перших днів Майдану, вона була на Майдані. Потреба в більш серйозній медичній допомозі, коли вона з'явилася, після якого штурму? Тому що кілька разів намагалися прорвати оборону Майдану. Ви знаєте, мабуть, в серйозних ліках з'явилася десь
в середині грудня. Отак, ми зрозуміли, ну як в серйозних ліках, розумієте, всі ліки були серйозні, люди хворіли, треба було серйозні антибіотики. Частину ми купували на ті кошти, які приносили люди, тому що деякі були досить такі специфічними лікарськими засобами, які, ну, хоч і напишеш, але людина одна не може купити. Нам там приходилось купувати антибіотики, де один флакон коштував 500 гривень. Те, що було дешевше, можна було вивішувати, і нам його приносили. І от мені аптекарі, мої студенти, вони розповідали, що черга стоїть в аптеку, і, значить, хтось там дає список або дає телефон, дає список Майдану і просить, що ви дайте мені все, що по переліку тут у цьому списку. І тут йому через голову з черги починають передавати гроші, добавте іще, давайте ще на більшу суму. І отакі пакети нам привозили, які просто ми учасники, просто люди. Вони приносили, залишали. Ми потім ці пакети розбирали вже відповідно до фармакотерапевтичних груп, як це повинно було зберігатися в аптеці. Тобто всі вони окремо. Витримувався температурний режим. У нас з'явились холодильники, тому ті ліки, які потребували збереження в холодильнику, вони були в холодильниках. У нас з'явились вакцини. Тобто, ви знаєте, якось оця самоорганізація і якраз медичної спільноти, тому що в першу чергу те, що саме необхідне, приносили лікарі. Потім, уже пізніше, ми почали вивішувати, вже потім почали приносити і просто громадяни. Ви сказали, що один з пунктів так був локалізований, знаходився у будинку профспілок. Так, я якраз в цьому пункті була. Працювала там був штаб, так. Ви пам'ятаєте ось той момент, коли будинок профспілок згорів? Про що ви тоді думали, куди бігли і що робили? Я це добре пам'ятаю, тому що якраз із горячих профспілок ми з моєю колегою Оленою Золотовою виходили. Перед нами хлопці виносили останнього пораненого. Я пам'ятаю, в нього було поранення в ногу. Самооборона допомогла нам із нашого штабу винести, ну, скажімо, найбільш дороговартісні, найбільш необхідні ліки. Там були і шовні матеріали, антибіотики, знеболюючі такі серйозні, дуже багато. Там фактично залишились і згоріли в профспілках тільки перев'язочні матеріали. Там Ви все змогли бинти. забрати? Ми все змогли забрати. Ви знаєте, самооборона декілька разів 19-го приходила і говорила, що все, закриваємо медпункт, тому що профспілки горять, уже в нас на 5-му поверсі Беркут, ми закриваємося. Ми всі в халатах, у нас дуже багато поранених. Розумієте, по міжнародним всім правилам медиків ніколи не трогають. Тобто медики, вони виконують і далі надають допомогу. У нас не було різниці, хто. Ми поки до 19-го числа і Беркут до нас приводили були хлопці. так, от якраз хотів спитати, правоохоронці приходили до вас? Були правоохоронці, неодноразово привозили, тітушок до нас приводили, яким ми теж надавали допомогу, то що вони бідні отримали свої 200 гривень, потратили їх на горілку, а потім замерзших їх знаходили і приходили з їх і чаями, лікували їх. Я пам'ятаю, самооборона привела бійця Беркута, не знаю його на імені зараз, обличчя не згадаю. І ці чоловіки говорять, ви знаєте, ми хочемо його вивезти вже за барикади, цього бійця, тому що, але якось його замаскуйте, бо щоб його не побили, поки ми туди будемо везти. То я пам'ятаю, ми наділи на нього халата. І що мене здивувало, це його здивований погляд на те, як ми про нього турбувалися. Він не чекав, що до нього настільки по-людськи поставляться на Майдані. Тобто він був готовий, чи то розказували, що тут, знаєте, на Майдані якийсь непотріб, там, бомжі, тому що по радіо і по телебаченню якраз такі фрази звучали. Про те, що там медична служба, що в нас працюють професори, лікарі, доценти. У нас реально на Майдан приходили кращі лікарі Києва, не тільки Києва, і з інших міст приїжджали. Це були і головні, і провідні фахівці. Але от Мінздрав розказував, що там немає ніяких лікарів, там в кращому випадку фельдшери, але це було неправда. І таких випадків було багато. Найстрашніші дні, лютий? Найстрашніші дні, ви знаєте, от на Водохреща
Ми вважали, що вже якась домовленість є, і мирна хода, яка почалась на Водохреща, ми вважали, що цим вже буде десь закінчення Майдану, вже якісь перемовини з урядом досягли, щось там буде. І про те, що це буде така кровава розправа в Маріїнському парку над цією мирною ходою, про те навіть ніхто не підозрював. Ми реально, медична служба була не готова. І коли нам перезвонили, що швидко сюди медиків, тому що тут вбивають, то, ви знаєте, навіть це просто в голові не вкладувалось. Як? Мирна хода, жінки, діти, студенти, ні в кого ні зброї, нічого немає, і тут їх б'ють. Але коли почали поступати перші поранені, то ми зрозуміли, що це дуже, скажімо, серйозно. І вже тоді підізвали, у нас були телефонні зв'язки, ми зв'язалися з багатьма лікарями, які тут же відкликнулися і приєдналися до медичної служби надавати медичну допомогу, тому що поранені почали поступати кругом. Тоді відкрився медичний пункт якраз в парламентській бібліотеці, відкрився, і був медичний пункт, але вже більш серйозний медичний пункт відкрився, ми його забезпечили у українському домі і, скажімо, прийшлося розширювати мережу якраз медичних пунктів для того, щоб забезпечити усіх людей, які потребували тоді допомоги. Тому що і побитих, і поранених було. Було тоді багато швидких, але... От тоді якраз мені цікаво, знаєте, ось ця комунікація із швидкими, які відвозили з Майдану поранених. Тому що тоді багато говорили про те, що все ж таки ще свій вплив має влада на медичні заклади і що там, я читала таке, що тоді, у 13-му році, що там когось не забирають, когось там відмовляються, не довозять і так далі. Було таке? Було таке і... На жаль, було таке. І в багатьох лікарнях лікарі розповідали про те, що їх там збирали головні лікарі, сказали, що повідомляти все і, значить, майданівців не обслуговувати. Але ви знаєте, для деяких лікарів це було якби таким вмикачем про те, що треба туди йти і треба допомагати. От в нас з'явилось дуже багато лікарів з лікарні швидкої допомоги, висококласних, високоспеціалізованих, якраз в наданні первої допомоги, таких от при політравмах. Дуже багато лікарів з'явилося із 17-ї лікарні, з відділення політравми. У нас були на Майдані лікарі з військового госпіталю, які прийшли з своїми рюкзаками, теж надавали допомогу. Тобто до них звернулися, військові лікарі теж приєднувалися. Тобто було дуже багато. Але швидкі, ще коли було Водохреща, ще швидкі приїжджали на Майдан. Але от в лютому місяці це було якесь взагалі... Саботаж? Це був саботаж, відвертий саботаж, тому що на Майдан не їхали ніякі швидкі. І потім, коли вже ми спілкувалися з управлінням охорони здоров'я міста Києва і говорили, що чому ми викликали, ми лікарі, ми пояснювали, що чому не була підтягнута екстрена допомога, чому не була Київська обласна лікарня. Тобто в таких випадках є протокол, як повинна діяти швидка допомога. Тобто збільшується кількість швидких, цього не було зроблено взагалі. І нам пояснювали, що ви розумієте, що у швидкої є свій протокол, і вони в першу чергу приїжджають, от є порядок викликів, що там до когось з температурою поїхали, до когось там з іншими проблемами, а потім Майдан стояв в черзі, то на Майдан приїжджали тільки, скажімо, страшні події. Якби тоді більше сил було кинуто медичних на Майдан, зокрема, якби їхали швидкі, якби забирали і в лікарнях надавали медичну допомогу, як гадаєте, можна було б врятувати більше життів? Думаю, важко сказати, але думаю, що так, тому що дуже багато було поранень несумісних з життям. Тобто все-таки прицільні снайперські гвинтівки вони працювали. Я пам'ятаю, коли були перші загиблі, Мені дуже цікаво спитати у вас, коли був перший загиблий Сергій Нігоян, що тоді проскочило, можливо, у вас в голові, у ваших колег?
що це початок. Ви знаєте, коли був Сергій Нігоян, якось не вкладалось в голові, що це була якась випадковість, от тоді здавалось. Я пам'ятаю, коли вже білоруса підстрелили, хлопці розповідали наші майданівці, що потім навіть у хірурга в нього він ларингоскоп. Я тільки з ларингоскопом повинен бути, тому що він каже, я не можу його заінтубувати для того, щоб він дихав. Проводимо всі реанімаційні процеси, не можемо йому запустити не серце, не плюс, не пульс. Поки там допомагала йому лікар-педіатр, він думав, що то медсестра, але це педіатр була. Вона каже, ой, так у нього ж, дивіться, наскрізне поранення в серце. Тобто хлопець був мертвий, але його лікарі намагались реанімувати, тому що ніхто навіть не міг подумати, що Нігоян це була, вважали, що випадковість можливо, що може випадково щось трапилося. А коли ви зрозуміли, що це не випадковість, і що за цим першим загиблим пішли вже десятки людей? Так, і от коли вже пішли десятки загиблих, коли вже почались побиття, ми вже зрозуміли, що це вже, тобто це вже протистояння, це протистояння буде кровавим, що без просто так воно не завершиться. І тоді з'явилась у нас перев'язка, тому тоді ми почали вже опікуватися іншими матеріалами, скажімо, і шовними матеріалами, всім, які часто передавали навіть і в лікарні, тому що в лікарнях знаємо, що як операцію робити, то пишуть список, в тому числі і шовні матеріали, медикаменти. То коли відправляли когось в лікарню, то відправляли вже навіть своїм пакетом медикаментів. Але я знаю, що шили було навіть на Майдані людей, зашивали. Були випадки, Готелі звичайно. Україна, якщо я правильно пам'ятаю, тоді так само було, спершу було багато поранених, потім туди почали зносити так, і загиблих. там почали зносити загиблих, там теж був медпункт. До речі, в цьому медпункті фельдшером була і працювала, відповідала за цей медпункт кримчанка Ема. По-моєму, Зінченко прізвище, така відповідальна така дівчина, бойова, вона потім фельдшером пішла працювати, кримчанка. Потім хлопчик, її мама з'явилась, по-моєму, з сестрою. Така, ви знаєте, справжня жінка, от якось і жіночність, і в тому числі і стійкість вся в ній поєднувалась. І так, там були в медпункті, і, можливо, важко сказати, тому що, наприклад, коли вже почали доставляти цих загиблих в морг, тому що навіть не приїжджали машини забрати поранених, уже мертвих. Їх дуже багато зібралося, було частина в готелі «Україна», а частина біля кафе приносили Млинці, де теж був наш медпункт. До речі, всі хлопці, що були на цьому медпункті, пішли військовими лікарями, потім в АТО служили в добровольчих батальйонах. І почали вивозити загиблих набагато пізніше, тобто всі вони були на Майдані, не працювала служба. Коли ви пішли з Майдану? Коли от останній день, який ви провели там, коли він був? Якщо говорити про... Я була медична служба. Розумієте, з Майдану, якщо говорити територіально з Майдану, то 19 числа з горящих розпілок ми вийшли, ми з 3-го поверху останні виходили і піднялись в Михайлівський собор. І потім в мене вже почались будні в Михайлівському соборі. Я хочу сказати, що в мене фактично з 11 грудня і, мабуть, до березня, до Пасхи. От 14-го року я на Пасху поїхала до мами, то це був нон-стоп, я кожного дня була на Майдані. Спочатку на Майдані, потім в Михайлівському соборі. Пані Наталю, ви бачили багато болю і бачили це все, що відбувалося тоді, там, під час Євромайдану, Революції Гідності. Ви ніколи не шкодували про це, про те, що ви пішли туди і були там? Ви знаєте, про те, що я там була, я не шкодувала. Я розумію, скільки я болю завдала, скажімо, як за мене переживали мої рідні, тому що я пам'ятаю, що 19 числа мені кожні півгодини телефонувала мама, яка дивилась, сиділа в телевізорі і показувала цю страшну картинку. Ми не бачили її на 3-му поверсі. Тобто ми на 3-му поверсі робили свою роботу. Видавали медикаменти, приймали поранених, передавали, тобто записували, тобто вели свою звичайну роботу.
не знали, що твориться на Майдані. Тобто ми бачили, що горить Хрещатик, що у нас температура вже від Хрещатика піднялась настільки, що у нас уже жарко, хоча приміщення і не отоплювалося. Але те, що горять профспілки, ми цього не бачили, цієї картинки на телевізорі не бачили. І я так розумію, що наші близькі за нас переживали більше, ніж ми тоді боялися. Я не жалію не про жоден день, як я була на Майдані. Я дуже дякую вам, пані Наталію, що ви разом із нами згадали і цей день, і усі ті події, які відбувалися згодом. Наталія Шулейко, головний фармацевт Євромайдану, була гостею цієї ефірної години. Безумовно, ця подія, Євромайдан, Революція Гідності – це те, що назавжди змінило історію України. Ми будемо багато ще про це говорити сьогодні. Я з вами не прощаюся. За 5 хвилин у прямому ефірі телеканалу АТР «Заман». Дочекайтеся.